учасниками бойових дій на сході України. Навесні 2014 року бригада одна з перших боронила кордони України в запеклих боях сектора Д. Площею групу є зведений підрозділ 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка, народжена у боях із російським агресором. На її рахунку звільнення Торецька, Зайцевого, Майорська. Павло Корчанів. Особовий склад головного управління забезпечив проведення антитерористичної операції та операції об'єднаних сил. Піротехнічні підрозділи проводять важливе державне завдання з автомобілів Ford Transit та Renault Duster. Призначені автівок забезпечення охорони громадського порядку. Вони оснащені бортовими комп'ютерами, цифровим зв'язком. Відреагують пожежні автоцистерни АЦ-8 з запасом води 8 тонн. Автомобілі підвищеної прохідності призначені в першу чергу для районів з безводними ділянками і бездоріжжям.